Чергову сесію Сумської міськради через небезпеку провели онлайн. По результатах голосування порядку денного – коментарі від Артема Кобзаря і Вадима Акперова. Одне з найважливіших питань – це було 12 військовослужбовців. Ми посмертно нагородили званням почесний громадянин міста Суми. На сесії було багато питань, був створений новий ліцей номер 33. По всій Україні зараз іде реформа в галузі освіти. Так що на сьогоднішній день вже цей проєкт рішення проголосований і будемо рухатись далі. Сьогодні міністерством і Кабміном чітко поставлена задача перед органами місцевого самоврядування, що з 25-го року всі заклади освіти повинні перетворитися на гімназії, ліцеї і також окремо початкова ланка. Ми всі рухаємося до європейських стандартів і так влаштовано у всьому світі. І це не тільки в Сумах, було багато маніпуляцій стосовно того, що там хтось когось закриває, злиття, приєднання. Це окремий на сьогоднішній день заклад, перший заклад, з нього починається ця реформа, яка вже, до речі, повинна була розпочатися ще рік тому, але, на жаль, через певні там процеси, в тому числі заполітизовані, ми так затягнули. Але потрібно прискорюватися, чому саме на цю сесію виносили, бо знову ж таки пройшли роз'яснення з Кабміну, що треба встигнути, щоб запустити процес 1 вересня. Є певні там алгоритми і вже немає часу. Тобто по факту місяць ще, коли можна було приймати такі рішення для того, щоб вже з 1 вересня діти пішли в реформовані заклади. Проголосували депутати і кадрові рішення. Відтепер очільника Сум троє заступників. Один заступник залишився, це Станіслав Поляков Станіслав Васильович, це заступник якраз з освіти та медицини. Сьогодні було проголосовано ще два заступники. Ну, скажу так, це Бикова Ріма і Кузнєцов Артем. Кузнєцов Артем – це голова Ради волонтерів, Бикова Ріма – це фаховий юрист, адвокат, і хотілося б зазначити, що жодної там відношення до будь-якої політичної сили вони не мають. Вони обиралися як дійсно фахівці. Фахівці в певних напрямках будуть покладені обов'язки, розподіл обов'язків, тобто за їхніми напрямками. Також депутати вирішили створити нове управління аудиту та контролю. Мова йде про аудит. Ви пам'ятаєте, що було таке рішення вже колись ухвалено, але тоді з певних причин не було запущено, тому що ми відчували певний супротив з боку керівництва міста, в тому числі. Зараз ви вже побачили, я думаю, що, ну, можливо, і далі будете бачити, що підходи в місті змінюються. Це видно і по заступникам, яких обрали. Це люди не від жодних партій. Як вже Артем Миколаївич казав, що там Артем Кузнєцов – це голова Ради волонтерів при Сумській військовій адміністрації, Ріма Бикова – це фаховий адвокат, юрист, і люди налаштовані на абсолютно конкретну господарську роботу. Але виникає багато питань з точки зору того, не тільки як витрачати кошти, а як заробляти. У нас є багато комунальних підприємств. На жаль, більшість з них збиткові, а навіть ті, які, від яких ми чекали певні прибутки, показують ці мінімальні прибутки. Всі ви пам'ятаєте ті скандали, які були навколо департаменту ЖКГ. До речі, хотів би подякувати виконуючому обов'язки міського голови, що сьогодні там все ж таки прийнято рішення кадрове, немає у нас часу на роздуми, і сьогодні він підписав розпорядження про звільнення Олександра Журби, і цей департамент буде перезавантажений, але знову ж таки потрібно передивитися все те, що було зроблено і до цього, і з цією метою утворили управління аудиту та контролю, яке буде займатися безпосередньо тим, що проводити аудити на комунальних підприємствах. Бо коли ми планували це зробити, залучивши приватні організації, нам виставляли величезні рахунки. І, ну, я думаю, що ні для кого не секрет, що гарний аудит коштує великих грошей. І там, наприклад, одне за одне підприємство виставляло рахунки по 1,5 мільйона гривень. Нещодавно обласна військова адміністрація намагалася цей процес запустити. Їм за 6 підприємств там також щось сказали, близько 10 мільйонів гривень. Ми сьогодні створюємо команду фахових аудиторів всередині Сумської міської ради, яка безпосередньо
безпосередньо буде цим займатися, і це люди, які будуть фактично працювати тут на зарплаті. Так, це буде певний фонд заробітної плати, але він точно не співставний з тими коштами, які б нам повинні бути, які б ми повинні були витратити, залучаючи приватні компанії. Тож, як тільки це, сподіваюся, що вже з 1 березня це управління запрацює, і перед ним стоять чіткі задачі по аудиту підприємств, щоб вони нам дали відповіді, чому наші підприємства, які повинні приносити прибутки, вони на сьогоднішній день є або збитковими, або там близько нульового балансу працюють, і далі будуть прийматися кадрові рішення. Сьогодні в Сумській міській раді і в Сумській міській військовій адміністрації є чітке переконання того, що багато чого потрібно перезавантажити. Світ змінився, умови, обставини, сьогодні триває війна, і сьогодні нам ніколи займатися певними там політиканськими речами, ми повинні всі працювати на результати. Для цього ми маємо мати саме фахових людей на місцях, фахових менеджерів, яких Сумська міська територіальна громада буде наймати для того, щоб реалізовувати ті чи інші поставлені задачі. Промовці акцентують, робота в Раді консолідована і не заполітизована. Всі депутати проголосували, не було там жодних суперечок між собою. Так що вважаю, що дійсно те, що ми казали на минулій сесії, що всі депутати об'єднались, не в залежності там, від політичних там, якихось там сил, всі працюємо разом і до перемоги бажано, там, буду намагатись все, що від мене залежить, щоб так воно і було. Як ви бачите, у нас є там певне порозуміння, у нас не та ситуація, наприклад, як в Чернігові чи в інших містах, де десь там депутати граються з політикою і намагаються розхитувати ситуацію в місті. Тут є, ми розуміємо, що у нас ворог один єдиний сьогодні, ось він тут, 28 кілометрів по прямій від нас. Тому позиція залишається незмінною. Депутатський корпус єдиний об'єднаний з військовою адміністрацією, повна співпраця, порозуміння, всі молоді, амбітні і з новим баченням взагалі управління містом. 29 лютого в Сумах проголошено днем жалоби. По загиблих двох поліцейських ворог повторно завдав удару, коли група слідчих фіксувала наслідки обстрілів у селі Хотінь Сумського району.